Чи могли б ви нам більш детальніше розповісти про ситуацію на Дніпропетровщині? І от, зокрема, буквально зараз телеграм-канали почали повідомляти, що начебто у Кривому Розі чути звуки вибухів, ймовірно, працювала протиповітряна оборона. Ну, Криворізький район межує з Херсонською та Миколаївською областях, і ви знаєте, що у нас тут наразі неспокійно, і різні звуки чують різні люди. І ПВО, і авіація у нас тут все є, все працює. Тобто звуки так дійсно долітають від різних територій. Так що це все добре і нічого страшного в цьому немає. Але є деякі і моменти з обстрілами. То сьогодні вже нас обстріляли неодноразово. Зелендольську громаду наразі уточнюється, що там до постраждалих та до руйнувань. Превеликий жаль, такі моменти також є. Вночі була обстріляна Широківська громада, ствольною артилерією пошкоджено будинок, поранених не було. І протягом тижня одна доба була тільки спокійна, а то кожного дня під обстрілом. Але, незважаючи на обстріли, працюємо, виконуємо всі завдання, всі комунальні підприємства, всі працюють. Пане Євгене, чи можете ви нам розповісти більше детальніше про евакуацію? Зокрема, Укрзалізниця повідомляла, що починають евакуацію мешканців Кривого Рогу і буде курсувати з вокзалу Кривий Ріг евакуаційні потяги. Ну, це, зокрема, для кримчан. Можливо, вам відомо, чи будуть якісь евакуаційні потяги чи маршрути для саме мешканців Кривого Рогу? Наразі виїхати з Кривого Рога можна без проблем, без всяких таких перешкод, тобто, будь ласка, виїжджайте. Але щодо евакуації, у нас немає ніяких таких передпосилів, так би мовити, щодо евакуації. Так, війна триває і здійснюються обстріли, але вони систематичні вже протягом 7-го місяця. Ми живемо в такій ситуації. На початку війни деякі мешканці нашого району виїхали, але потім в кінці травня, початку червня майже всі повернулись до своїх домівок. І наразі, навіть на прикордонних територіях нашого району, такі населені пункти, як Велика Костромка, там Шестерня, майже всі люди проживають без виїзду, незважаючи на постійні обстріли, то до евакуації нас її не буде. Впевнений, тому що ворог не пройде до нашого району, тому що ми протягом 6 місяців, це вже 7-й місяць, кожного дня працювали на покращення нашої лінії оборони. У нас вона не одна, вона дуже добре фортифікована, і наразі вже підтягуємо, так би мовити, нові сучасні засоби захисту. Так що ворог до нас не пройде, це 300%. Єдине, що він може тільки обстрілювати своїми цими крилатими ракетами і все. Але ж ми бачимо, що наші ПВО вже працюють набагато краще. І майже ті ракети, які він випускає, наші хлопці їх збивають. Я думаю, скоро з цим питанням вирішиться. Пане Євгене, і наостанок, а росіяни, зокрема, відпрацьовують по цивільним об'єктам чи, звісно, б'ють і по військовим? Наш Криворізький район – це сільхозрайон, саме місто металургійне. І військових у нас тут на прикордоні не було і немає. Вони б'ють тільки по цивільній інфраструктурі, по населенню, по мирним мешканцям, по багатоповерхівкам, по школам, по дитсадкам, по парковим зонам. Куди дострілюють, туди стріляють. Тобто для них і неважливо, чи люди там живуть цивільні, обстрілюють всіх. Ну, це тактика окупантів по всій Україні, ми в цьому неодноразово переконалися. Пане Євгене, я вам дуже дякую за інформацію оперативно, дякую, що ви включилися до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Євген Ситниченко, голова Криворізької РВА.